А столичные рынки в эти дни активно инспектируют рыбоохранный патруль. Проверяют, есть ли документы на реализацию сома, судака, леща и окуня. У этих рыб сейчас период нереста. И до 10 июня нельзя вылавливать свыше 3 килограммов. Большие объемы на прилавках вызывают подозрения в браконьерстве. Ми спостерігаємо, що під час весняно-літньої заборони в зв'язку з нерестом здійснюється реалізація саме річкової, свіжої та живої риби. У нас є підстави вважати, що вона виловлена браконьєрським шляхом, а під підставні документи вона здійснює реалізацію.